Не дозвольте провалити асоціацію з ЄС. До цього закликали Україну депутати Європарламенту від Польщі. Напередодні у Брюсселі вони ділилися своїм досвідом європейської інтеграції. Кажуть, їхня країна отримала від ЄС мільярдні інвестиції. І це дозволило модернізувати країну. Але на початку, як і в Україні, були великі проблеми з Росією. Східні ринки на певний час стали для Польщі закритими. Особливо постраждали польські підприємства, які будували човни для Росії. У Польщі це призвело до краху певних традиційних сфер промисловості, але такою була ціна. Однак ми сфокусували всі зусилля на довготривалій меті. Погляньте на Польщу 20 років тому і сьогодні. Хіба це не говорить само за себе? Я заохочую і вас подивитися на польський досвід.